1 березня на пенсіонерів чекають зміни щодо розміру виплат. Йдеться про щорічну масштабну весняну індексацію пенсій. Раніше виплати обіцяли проіндексувати на 13%, але з урахуванням інфляції ця цифра стала меншою. Новації від завтра чекають і на переселенців, деякі з них залишаться без виплат від держави. Докладніше про зміни розкаже Валерія Глущенко. ВПО – це дуже потрібна допомога, навіть на проїзд. А якщо її скасують, то мені буде дуже складно. Ходитиме на роботу пішки. Наталя – переселенка з Маріуполя. Перебралася до столиці у вересні 22-го року. Довелося життя починати спочатку. У вересні я приїхала до Києва і у жовтні одразу оформила допомогу для ВПО через додаток «Дія». Отримувала виплати регулярно, раз на місяць. Наталя стала шукати роботу. Влаштувалася санітаркою в Маріупольський психологічний центр, що релокувався до столиці. Але зарплата там мінімальна, тому кошти переселенцям життєво необхідні. Жінка сподівається, що й надалі матиме грошову підтримку від держави. Ми детально розраховували і поставили критерії, що допомога буде продовжуватися тим родинам, у яких дохід на одну особу. В родині є ви нижчим, ніж 9 444 гривні. Не отримуватимуть виплати працездатні люди, які не мають роботи. За даними Мінсоцполітики, таких в Україні майже 800 тисяч. То, щоб допомогу не скасували, достатньо знайти роботу або принаймні стати на облік до центру зайнятості. Якщо ми говоримо про родину з двох дорослих людей, які можуть працювати і або вже працюють, або не чомусь не починали навіть думати в цьому напрямку, і в такій родині немає додаткових обмежуючих факторів, як маленькі діти, як особи з інвалідністю, як особи похилого віку, за якими потрібен догляд, то ось тільки такі родини, наприклад, з одної чи двох працюючих людей і все, ось таким родинам виплату не буде продовжено. Такі люди мають забезпечувати себе самостійно. Змінився також сам алгоритм рахування коштів, кажуть у Мінсоцполітики. Раніше допомогу начисляли на кожну людину окремо, а зараз вираховуватимуть суми загального сімейного доходу. Зміни на початку березня торкнуться і пенсіонерів. Попри воєнний стан, держава все ж таки проводить індексацію пенсій. Перерахунку підлягатиме кожна пенсія, яка призначена по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також внаслідок індексації будуть збільшені розміри мінімальних пенсій чорнобильцям, військових. Буде проведена індексація страхових виплат також. За планами уряду, підвищення дістануть близько 9,5 мільйонів пенсіонерів. Будуть збільшені мінімальні розміри пенсії. Мінімальний розмір пенсії для осіб, які мають страховий стаж, жінки 30 років, а чоловіки 35 років, збільшиться на 268 гривень. Також будуть збільшені вікові компенсації, соціальні гарантії, які встановлюються для осіб, які досягли певного віку – від 65 до 70, від 70 до 80 і старше цього віку. Середній розмір цих підвищень буде складати від 200 до 250 гривень. Перерахунок проведуть і тим пенсіонерам, кому не здійснювали індексацію вже 2 роки чи більше. Ми з'ясували, що таких осіб насправді дуже багато. І в минулому році ми вперше почали їм переглядати не окремі складові в їхній пенсії, а почали збільшувати на розмір індексації сам весь сукупний розмір виплати. Звертатися до пенсійного фонду із запитом про перерахунок не треба, наголошують посадовці. Новий розмір виплат буде нараховано автоматично. Валерія Глущенко, Василь Міновщиков, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».